Хорошо, идем в центр. И пятый. Це вало, ми вже говорили. Колядки треба грати, не то грає. Братів рогатинців. За чизбургер вона є черга. Двозадий лев. Наша відповідь двоголовому російському орлу. Вулиця Староєврейська. Тут мармеладна джекиня. Джеків на всіх не вистачає. Взяли джекиню. Щодо поїзд. Знає, таке враження, що сьогодні якісь коротші рейси чи скорочена програма. Так часто він туди-сюди їздить. Ну, что,
Як вам інакше показати всю площу? Треба десь вилізти. Вот кольки мальби. Бульбашки. Бачите, яка технологія, можна скинути навіть на картку вже, а не просто готівкою. Нам, до речі, теж можна донати робити, хто має бажання. Тут було три дівчини, вже тільки дві лишились колядувати. Ресторани вже не заповнені, такі як були в день, в обідню пору. Черга за трдлом. Люди подуріли з тим трдлом.
Казав чоловік дружині, давай, фоткай мене, поки я кушаю. Боїться, що з'їсть і не буде що фоткати. Можна дивитися на ковзанку. Я казала, я кажу, на паліці не буду. Тут бюджет. Ні. Відпочинки для тих, хто не має грошей на ковзанку.